ставки, наша первинна ідея полягала в тому, щоб саме тут, на Стомелі, вони приземлялися грузові ілі з десантом і з технікою. І це мала бути точка входу до Києва. Сюди висадилось кілька сотень, ми розуміємо, що десь перша група була десь 500 десантників, які висадились. Потім наступні хвилі було ще по 500, тобто кілька тисяч десантників тут висадились. І їхнє завдання було зберегти дитропорту смугу для посадки сюди десанту і розвантаження техніки. Їм ця завдачу викинути не вдалося. Ми переконані, що і зараз також це не буде можливо наступний раз. Тому що я хочу наголосити, що небезпека від Києва поки що не пішла в облік. Ми також розглядаємо будь-які сценарії, в тому числі і можливо загрозливі сценарії щодо нападу в Києві. Тому наші збройні сили і всі, в тому числі в посиленому режимі, готуються до будь-яких сценаріїв. Про втрати серед цивільних я волію зараз не коментувати. От, ми розуміємо з вами і там десятки прикладів жертв. Я особисто і журналісти, які відвідують ці міста, ми спілкувалися вчора з представниками CNN, ми особисто знайшли ще кілька тіл в будинках. Зараз відбувається робота криміналістів, робота слідчих по фіксації цих всіх жертв. І багато дуже будинків заміновано. Випадки є жахливими, тобто вони спеціально там, де, наприклад, підрозділ рятувальників поставили розтяжку на двері, щоб якщо ви заходите, відкриваєте двері, видається вибух. Вони під касками, під чи коробками з боєприпасів також кладуть боєприпаси. На входах в погреба, де можуть знаходити жертв, також знаходяться. Дуже часто вони використовували тактику підриву, тобто уходячи, розуміючи, що там може знаходитись жертва, закатовані ними, вони підривали ці будівлі. І зараз ми розуміємо, що нам треба досить тривалий час для того, щоб забрати. Прямо зараз я і командою ми їдемо в Бородянку, де вперше добровольці-рятувальники, тобто волонтери, які зголосилися допомогти в розбиранні завалів, працюватимуть там. Я сподіваюся, набагато пришвидшить роботу по розбору завалів. І вже за кілька тижнів, все одно тижні, ми можемо сказати про кількість мирних жертв на Києві. Кажу, можливо, чи не вперше здоровуючись. Добрий день, хоча ми виходимо в фоні розбити мрії. Мені особисто емоційно важко, тому що буквально за два дні до війни я з командою ми тут були, виглядали якраз захист аеропорта, дивилися, і, можливо, останні мене зафільмували мрію, яка була ще ціла. І саме тут, 24 числа, була наймасштабніша атака російської армії. Це були десятки гелікоптерів, які пройшли низько біля самої води по Київському морю. Не були належним чином також відфіксовані в перші години. І фактично напали на захисників аеропорта. В результаті бою, який був надзвичайно жорстоким, було збито тут 6 гелікоптерів, ми з вами бачимо. Потім сюди зайшли різні частини, десантники. Сотні з них залишились тут назавжди. За вашою спиною стояла тут підрозділ чеченський, який був розбитий вщент градами. І ця техніка, яка стоїть за вас, це якраз свідчення цього удару. Саме на цьому місці останні свої хвилини життя відбув генерал чеченської армії Кушаєв, відомий також, і в ЗМІ це також відзначали. Саме тут останні хвилини життя провели багато орків, які прийшли на нашу землю. І отут знову ми стоїмо за кілька днів після звільнення Гостомеля. Для мене, для гвардійців, які тут знаходяться, це, звичайно, значний день. Поки що ще не можемо сказати, що день перемоги, тому що ми розуміємо, що ще тривалий час нас відділяє від цього дня. Але те, що ми знаходимося тут, говорить про те, що кожного дня ми стаємо ближчими до цієї перемоги. На сьогоднішній день звільнена повністю Київська область. Вчора ми з командою побували вже на Чорнобильській атомній станції.
відзначили всюди, от мене дивує те, що всюди фактично російська армія діяла як варвари, мародьори і вбивці. Зокрема, розбомбивши відділок поліції в Чорнобильській зоні, вони викрили звідти просто такі речі, які б нікому не були потрібні. Зокрема, для мене вони взяли спилені роги з поліцейського відділу, на яких було 17 тисяч рентген. І очевидно, це зараз роги відправлені з Білорусі родині в Російській Федерації. Ну, що ж можна сказати, хай з Богом спочивають ті, хто повішив себе на спині, на стіні такі раритети. Тому тут ми бачимо докази бою, докази відбиття, звичайно. А тут ми бачимо докази героїзму наших гвардійців. Зараз будуть проводитись роботи по розмінуванню, ще тут небезпечно. Багато дуже вибухівки, багато не розірвавшихся снарядів. Державна служба з надзвичайної ситуації щодня на території Київської області виявляє понад 4 тисячі вибухонебезпечних предметів. З них фактично вилучено понад 500 вже сьогодні, понад 1500 бомб. Авіаційних бомб і снарядів. Тобто частина з них знаходиться також тут, які не розвивалися. Тому зараз знаходитись тут є досить небезпечно. Спочатку відпрацюють сапери, потім відпрацюють вже військові для того, щоб підготуватися і підготувати це місто також до наступної оборони. Будь ласка, якщо є питання до мене або до цієї команди, представників або Національна гвардія, або Державна служба надзвичайної ситуації, залюбки прокоментуємо. Будь ласка, прошу. Скажіть, чому Чорнобильській станції? Ви можете підтвердити, чи спостерігати, чи вони нарили окопи, гуди, гуди? Я почув вас. Для мене це також було цікаво, чи це дійсно настільки недолугість командирів може бути досягнути такого, щоб копати окопи саме там. Підтверджую цей факт. Ми були на станції, де жили орки. Там, на самій станції, в кімнатах, де вони перебували, підвищений радіаційний фон. Пісок, який вони збирали і набивали мішки, підвищений радіаційний фон. Щоб ви розуміли, радіаційний фон перевищений там десятки разів. Десятки разів. Це на території станції, де вони були. Ми зупинялися біля рудого лісу. Дійсно бачили там і окопи, і залишки їхнього перебування. Фон там перевищує в сотні раз. Реально в сотні раз. І це факт, що вони, всі, хто проходили через Чорнобильську зону, здобули надзвичайно великий рівень випромінювання. Всі речі, які проводили, в тому числі техніка, а вони забрали техніку навіть розбиту з Чорнобильської зони свою, вона також з впевненістю, можу сказати, отримала величезну кількість випромінювання. І сьогодні, хто би з росіян чи білорусів не сів на цю техніку або буде її ремонтувати, отримає суттєве випромінювання, обліки, ну і результати ми знаємо за печальну історію. Nu prea aveau timp să-și puteze.